Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 698-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по військових та цивільних об'єктах нашої держави. Так, у ніч на 22 січня росіяни атакували територію України за допомогою 8 ударних безпілотників. Силами ППО було знищено усі 8 шахедів. Протягом минулої доби відбулось 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 102 авіаційних удари. Здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героями, які поклали життя у боротьбі за волю України. Солдата Георгія Штефанюка, воїна військової частини А-19-10, в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Липницьким Віталієм, воїном військової частини А-70-17, попрощалися в Рідківцях. Солдата Мурару Дмитра, воїна військової частини А-25-82, в останній шлях провели в селі Остриця. Вічна пам'ять та слава відважним героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Їх об'єднала віра в могутність нашого народу та праведність боротьби за свою незалежність. 22 січня 1919 року відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Саме у цей знаковий день цьогоріч відбулася зустріч делегацій Чернівецької, Хмельницької та Тернопільської областей, аби засвідчити єдність українських земель. Детальніше – далі у сюжеті. 105 років тому Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в єдину державу у боротьбі проти більшовиків, для яких вона була ласим шматком. І ось у 2024 році ми знову виборюємо своє право на незалежність та протистоїмо російським окупантам. 22 січня в Україні відзначаємо День Соборності як символ територіальної цілісності країни, сили духу та незламності нашого народу. З цієї нагоди ось уже кілька років поспіль делегації з Буковини, Тернопільщини та Хмельниччини зустрічаються на кордоні трьох областей, аби показати справжню силу єднання. Повинні показувати, що всім присутнім, що Україна єдина, ціла, це держава, яка існує, яка бореться за свою незалежність. Тому відзначати такі дні потрібно, і це показувати і наступним поколінням про те, що треба розуміти, хто українець, яка це нація. Це свободолюбива нація, яка бореться за свою державу. Тому відзначати це необхідно, все рівно. В яких би умовах це не було, ми повинні пам'ятати про тих героїв, які віддають своє життя сьогодні за незалежність нашої держави. Ми високо цінуємо єднання, ми високо цінуємо особливо сьогодні під час великої війни із країною-агресором, країною-терористом, саме соборність. Саме неподільність нашої держави, саме територіальну цілісність зі сходу до заходу, з півночі на південь. Щороку День Соборності відзначали в історичних локаціях кожної з трьох областей. Цьогоріч захід відбувся за мурами Кам'янець-Подільської фортеці, старовинного оплоту української звитяги. Саме тут століття тому була столиця Української Народної Республіки та центр формування військ. І нині, коли наша держава мужньо протистоїть російським окупантам, важливо пам'ятати всіх, хто пролив кров, захищаючи незалежність України, як 100 років тому, так і в наші дні. Цей день є символом віри, символом надії і символом шанування наших бійців, які
наших захисників, які все життя боролися за нашу незалежність. І тільки завдяки їм ми можемо сьогодні бути на Хмельницькій стороні і разом з три області – Хмельницька, Тернопільська та Чернівецька – згадати тих людей, які і шанувати їхні імена. Серед учасників дійства – Микита Єфімов. Переїхав до Хмельниччини з Краматорська Донецької області. Каже, що зараз, коли Росія в імперських мріях знову заперечує існування України, нам варто усвідомлювати, якою важливою для державотворення є соборність наших земель. Я вважаю, що цей захід є дуже важливим, тому що треба, щоб навіть зростаюче покоління знало, що Україна зростала як держава ще на початку ХХ століття, незважаючи на минулу історію. Тетяна Дубіцька, Темидня, ТВА. Народний фонд на Буковині у співпраці з румунськими партнерами продовжує допомагати медичним закладам області, налагодивши регулярну доставку необхідних гуманітарних вантажів. Крісла колісні, понад 80 ящиків ліків, засобів індивідуальної гігієни та розхідних матеріалів, вкотре благодійний фонд доставив в одній з багатопрофільних лікарень Чернівецької області. Деталі – далі. Черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Народний фонд» цього разу доставлено до Кіцманської багатопрофільної лікарні. Ми з нею співпрацюємо вже не перший рік, і тому, завдячуючи нашим румунським партнерам, отримали черговий вантаж медицини. Сьогодні його розвантажили і гадаю, що будемо і далі співпрацювати як з нашими румунськими колегами, так і з лікарнями нашої області для того, щоб поповнювати запас ліків. Щороку тут, у Кіцманській клінічній багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, отримують необхідну медичну допомогу десятки тисяч пацієнтів. Серед них як цивільні, так і військові. Відтак у закладі зізнаються, співпраці з волонтерами завжди раді, оскільки намагаються використовувати гуманітарний вантаж на благо усіх, як пацієнтів, які отримують медичні послуги в закладі, так і наших захисників, які її потребують у фронтових регіонах нашої держави. Гуманітарний вантаж, він завжди корисний, тому що можна використовувати для різного роду пацієнтів, які перебувають у нас в закладі, а також ми формуємо і аптечки, які передаються нашим захисникам на передові позиції нашої України. Зокрема, медичний заклад вже багато років поспіль отримує необхідну допомогу від представників фонду. Якщо ми говоримо про сьогоднішній вантаж і про Максима Юрійовича Бербака, який нам допомагав протягом останніх вже 6 років, і то під час ковіду, і під час війни, і свого часу треба було ліфт в лікарні поміняти, допоміг з ліфтом поміняти, апарат ШВЛ було потрібно, тоді, коли ніхто нікуди не їхав, апарат ШВЛ був доставлений в лікарню отакого напрямку. Як наголосив Максим Бурбак, за ці роки вдалося напрацювати зв'язки з європейськими партнерами, завдяки яким вдається підтримувати заклади нашої області необхідними медикаментами і виробами медичного призначення. Чергове хочу подякувати нашим румунським партнерам за те, що вони продовжують допомагати нашій Україні. І вже хотів би сказати, що мульцумес фрумос домнул Еммануїл Бешляга. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Темидня, ТВА. Вони закривають потреби військових, надсилають гуманітарну допомогу лікарням та військовим шпиталям. Волонтерська спільнота українців в Німеччині об'єдналася у спільний механізм, аби допомагати та підтримувати всіх, хто цього потребує. За свою невпинну працю доброчинці отримали відзнаки. Детальніше – далі у сюжеті. Без втоми і вигорання. Ось уже 2 роки від початку повномасштабного вторгнення волонтери Православної церкви України у Берліні не залишаються осторонь нагальних потреб наших захисників. І зараз черговий гуманітарний вантаж їде з Німеччини. Ми з початку повномасштабки досить активно займаємося підтримкою наших військових, медиків, цивільних, переселенців, всі ті, хто потребують зараз допомоги. В основному це направлені з цієї медицини. Медицина, провіант, трошки по коптерам тактичної медицини, інколи бувають тепловізори, пару автівок було, тільки за грудень 23-го року 2 автівки ми перегнали, до речі, для нашого партнерського фонду із Чернівців, а вони далі вже передали їх на схід. Як зауважує Вадим Ізубенко, за увесь час існування організації вдалося налагодити чимало зв'язків. Однак з кожним днем запитів стає дедалі більше, проте з ресурсами виникають проблеми.
зараз, на жаль, в Німеччині залишилось не так багато активних компаній, які ще, ну там можна так сказати, системно відправляють гуманітарну допомогу. Ми, на жаль, залишилися одні з небагатьох, тому намагаємося по максимуму задовольнити потреби, але ну запитів зараз, якщо, наприклад, 10 запитів, що до нас надходять, ми максимум 2-3 можемо закрити, тому що вже фінансування не те, тобто люди менше донатять. Ми намагаємося запускати якісь культурні проекти, там проект з кухнею, наприклад, щоб можна було конвертувати ці або витвори мистецтва, або українську кухню за донати. Але все рівно, на жаль, ми бачимо тенденцію на спад. На жаль, люди за кордоном вже звикають до війни, а тому перестають донатити чи долучатись до співпраці, розповідає волонтер. На жаль, вже не така велика кількість донорів у нас залишилася, бо на початку, коли був ну прям інформаційний бум, да, тобто це все висвітлювалося, то люди дуже активно, ми фізично не встигали переробляти і відправляти гуманітарну допомогу, да, то зараз у нас ну там із 700, наприклад, активних членів у 2022 році, то у 2023-му це приблизно 50. Да, тому, на жаль, люди в Берліні, а так само в Німеччині, вони, ну, вибачте за слово, до цього звикають. Німецькі доброчинці активно співпрацюють з Чернівецькою областю, адже чимало буковинців є волонтерами Православної церкви України. Саме тому їм вручили подяки від обласної ради. Ми відзначили подяками Чернівецького голови обласної ради такі подяки. Розпорядження голови, ну він не то, що вирішив, а ми зробили подання і просили, тому що за цих людей тут з різних куточків є наші українці. Вони наші, ми не будемо говорити, що наших нема. І допомагають дуже реально, дуже багато. Останній раз нам надали допомогу на 5 тисяч євро медицини. Дмитро Чернишов впевнений, кожна область повинна дякувати за непросту волонтерську роботу не тільки цій організації, але й усьому світу за те, що у таку важку хвилину підставили своє плече. До речі, привернуло дуже таку позитивну увагу людей, тому що будемо говорити на рівні обласної влади нашої Чернівецької області, да, оце вони увагу привернули свою, ну, увагу і як повагу до цих людей. Я вважаю, що це правильно, і це повинна кожна область так робити, тому що тут є із різних областей люди. На досягнутих результатах доброчинці зупинятись не збираються, адже переконані, лише спільними зусиллями ми зможемо наблизити таку бажану перемогу. Ірина Задорожна, Теми дня ТВА. На Буковині в адміністративних межах міста Хотин трапилася аварія. Правоохоронці попередньо встановили, що 21-річний житель Хмельницького не впорався з керуванням автомобіля Volkswagen Passat та зіткнувся з мінівеном Opel під керуванням 59-річного жителя села Круглик. У результаті аварії травми отримали двоє пасажирок легковика. Їх госпіталізували до лікарні. На Буковині протягом вихідних сталася пожежа. Так, на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загорання автомобіля в селі Шилівці. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 4 квадратних метра. Загиблих та травмованих осіб немає. Причина займання встановлюється фахівцями. СБУ заочно повідомила про підозру буковинцю, який став заступником начальника виправної колонії в окупованій Макіївці і наказував катувати українських військовополонених. Раніше цей буковинець працював у Донецькому відділі Державної пенітенціарної служби України. Проте навесні 2014 року він приєднався до терористичної організації ДНР і за це від бойовиків отримав посаду заступника начальника відділу Донецького слідчого ізолятора. Пізніше отримав, так би мовити, підвищення і став одним із керівників Макіївської колонії. Очолив відділ спеціально-виховної та профілактичної роботи із засудженими. За інформацією свідків, зрадник надавав вказівки щодо проведення допитів і катувань військовополонених Збройних сил України. Наразі співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зрадника до відповідальності. Випробування морозами та ожеледицею. Сьогодні від ранку чимало чернівецьких вулиць та тротуарів перетворилися на смугу перешкод. Поспішаючи на роботу, чернівчани змушені були долати ковзанки та купи льоду. Чому зниження температури повітря стало випробовуванням для роботи дорожніх служб – дивіться у наступному сюжеті.
Після вихідних чимало чернівецьких вулиць перетворилися на вковзанку. Мешканці нарікають на комунальників, які не надто ретельно справляються зі своїми обов'язками. Мали би оперативно прибирати вулицю від снігу та ожеледі, дбати про чистоту та охайність міських просторів. За словами городян, з якими ми поспілкувалися, ситуація прибиранням та підсипанням тротуарів відрізняється залежно від району Чернівців. Я живу, наприклад, в районі проспекту Незалежності, то там тротуари взагалі не чистяться. Якщо брати, наприклад, Комарова, то тільки верхній шар зібрали, а далі вся ковзанка і дуже поганий стан. От я навіть можу привести приклад, мене знайомий вивихнув руку. Треба краще так і якби приділяти трошечки більше уваги мілочам, там, де іменно проходять люди. Загалом я задоволений так, і як пішохід, і як автомобіліст в деяких випадках. Доволі непогано. Навіть в ті дні, коли тільки впадає сніг, ніби не знаю, чи це машини прибирають його своїми колесами або відповідні служби. На перший погляд по вулицях так, я добиралась, то було чисто. Обочини трохи слизькі, але в цілому я змогла пройти. Що цікаво, чимало чернівчан готові докласти власних зусиль, аби в такі пікові моменти допомогти комунальникам справитися з проблемними ділянками. Для того, щоб прибрати силами прибиральників одних, це неможливо. Тому громада має трошки зібратися силами, підприємці і люди. Тому треба на це системно подивитись. З одного боку, робиться все, що треба, але до якості такої далеко. Але це тільки спільними зусиллями. У нас на ратуші це написано. Як нагадали у мерії, за кожною ділянкою робіт закріплений конкретний виконавець. Зокрема, за прибирання доріг відповідає міськшеф. На підприємстві запроваджене цілодобове чергування техніки та людей. Тротуари чистять підрядники, кожен прибирає в межах своєї території, а сквари та площі прибирає ТРЕС зеленого господарства. Департамент інфраструктури та благоустрою стежить, аби підрядники надавали якісну послугу. Чернівчан закликають у разі незадовільного прибирання доріг сигналізувати про кожен випадок. Як повідомили у прес-службі міської ради, скарги та зауваження обіцяють фіксувати та опрацювати і вже за підсумком місяця визначатимуть суми і кількість штрафних санкцій щодо недобросовісних утримувачів. Діана Добинда, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Я з вами прощаюся, бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре. Побачимося завтра о цій же порі.